СБУ скерувала до суду обвинувальний акт щодо агента російської розвідки, який фотографував об'єкти критичної інфраструктури на Закарпатті та передавав цю інформацію спецслужбам Російської Федерації. Як встановили слідчі управління СБУ в Закарпатській області, ворожий агент був завербований представниками головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації для проведення підривної діяльності проти України. Останнє його завдання від російської розвідки – фотофіксація об'єктів критичної інфраструктури, які дислокуються на території області, в тому числі і залізничної. Спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ворожий агент мав намір втікати до Росії. Проте СБУ завадила цим планам і затримала російського інформатора в Бегерівському районі, де він орендував житло. Під час обшуків у нього виявили готівку з російських рублів, картки російського банку, газові балончики та боєприпаси. Матеріали справи скеровано до суду. Ворожий агент підозрюється в скоєнні злочинів, передбачених частиною 1 статті 111 «Державна зрада», частиною 1 статті 14 статті 13 «Готування до диверсії», частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.